На вулиці Робочій від кінця липня триває капітальний ремонт дорожнього покриття. Уже підрізали гілки на деревах. Внизу вулиці готують оновлення трамвайної лінії. Вона буде на плитах. Зрізали старий асфальт та почали вкладати перший шар нового. По правилам, по графіку і по всьому йде. Струну натягуємо, щоб асфальт рівно йшов і розміром в рівень йшов. А потім вже другий слой буде йти, вже струни не треба буде. Тим часом пильне око активістів слідкує за виконанням робіт. Віктор – водій, тобто безпосередній споживач нового дорожнього покриття, звернув увагу на погану якість асфальту. Не промовчав, а звернувся до департаменту житлово-комунального господарства. Працівники департаменту не змусили чекати на відповідь. Звернулися до лабораторії з контролю якості та нових технологій із проханням дослідити асфальт. От ми отримали протокол, в котором написано, что висновок. Результаты випробувань наданої проби відповідають вимогам ДСТУ В27-119-2011. То есть из этого следует, что асфальт, который укладывается на сегодняшний день по улице Рабочей, соответствует всем нормам. Мы всегда реагируем на ваши звернення и будем это продолжать. Мы на сегодняшний день увеличили проверки до 2 раз в неделю по всей области. Покрытие было неровное, скажем так, негладное. У меня не было вопросов к стандарту, я просто там было положено не финишное покрытие. Ко мне обратился советник губернатора, объяснил ситуацию, соответственно, созвали эту конференцию. И объяснили, в принципе, что это покрытие не финишное, будет еще покрытие, оно будет гладкое, красивое, шикарное. А, то есть вы зашли не финишное покрытие, а за финишное? Да. Отже, мешканці вулиці Робочої та водії можуть бути спокійними, принаймні на цьому етапі. А остаточно асфальтні роботи планують завершити до 1 жовтня. Надія Басіч, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.